Після початку повномасштабної війни Юрій евакуював за кордон родину. Для себе ж прийняв рішення вступити до лав Збройних сил України. Зібрав речі, сходив в гараж, всі свої військові речі зібрав. Вони в мене були готові давно. Ще з 2016 року я так собі трошечки прикупляв, ніби дійсно думав, впевнений був в тому, що рано чи пізно це почнеться. І 19 числа я прийшов в центральний військкомат, до якого я, в якому я на обліку стою. І 20-го я вже уїхав в частину, все. У студентські роки Юрій закінчив кафедру військової підготовки при університеті імені Сухомлинського, тож мав офіцерське звання. За розподілом став командиром групи у новоствореному підрозділі. Через півтора тижні висунулись на перші бойові завдання – під Ізюм на Харківщині. Романтизм швидко вивітрився. Обстріли градами, касетами, танками, що завгодно. Вже там вчилися визначати, що воно летить. Через півтора місяці локація змінилась на населені пункти Донеччини, розповідає Нестор. Як командир групи говорить, часто покладався на більш досвідчених військових. Хлопці допомагали, вони так само, не скажу, що це переляк, просто хапалися один за одного і це було легше просто на все переносити. Допомагали, просто страшне. Я перше побачив, дійсно, що це дійсно братство якесь. Юрій пригадує, бували важкі періоди, коли все, що залишалось, рахувати, скільки ворожих снарядів прилетить. Та нічого, приїхали інші бригади і почалося, легше стало набагато. Ми вже бачили, що з тієї сторони там теж ліси горять, і втрати, і літачки падати почали. Дуже приємна картина. У нас на пагорбі знаходилася позиція сама перша, і дуже приємно було бачити, як їх ворожі літачки чи гвинтокрили падають в ліс. На Донеччині підрозділ Юрія виконував завдання у населених пунктах Нью-Йорк, потім Кліщіївка та Бахмут. Чоловік говорить, перебуваючи там, розумів, наскільки необхідна заміна військовим. На фронті свіжі сили потрібні завжди. Як кажуть нам от цивільні люди, от кого там зупиняємо, з ким говоримо, часто густо, я не піду, там от мене вб'ють, от там кажуть, зачекайте, там, щоб всіх вбили, всі загинули. Хто ж там тоді воює? Фронт же ж сюди ще не прийшов, бо ви так кажете, ніби тут от за вашим парканом уже воює. Свіжі сили там потрібні завжди, тому що відчуття от самозбереженості у солдата, воно втрачається від втоми. На передовій з Нестором завжди був його талісман – шапка, подарована дружиною. Народ вже почав звикати, що я в цій шапці хожу скрізь і всюди, і в холоди, і коли спека. І коли в Кліщіївці під час того, як ми попали в засідку, під розстріл практично з 10 метрів. Я потім уже, коли вийшли, і коли вже написав дружині через дві доби, що сталося, вона там була вся на нервах, два дні зв'язку, відсутність зв'язку, це страшне. І я їй написав, що хтось мене оберігав. І вона сказала, ти в шапці був. Після отримання контузії, лікування та проходження військово-лікарської комісії Юрія перевели на службу до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Нині чоловік – заступник командира роти охорони з морально-психологічного забезпечення. Всі люди дорослі, всі розуміють, що до чого, в якому світі ми зараз живемо, яка у нас реальність. Тому підтримувати у хлопців мотивацію до того, що ці завдання, які перед нами ставляться, треба виконувати на 100%. Юрій говорить, більшість його підлеглих – учасники бойових дій, серед яких і ті, які отримали інвалідність. Втім, не всі цивільні, з ким доводиться спілкуватись, розуміють це. У розумінні людей взагалі якісь трошки викривлена реальність, те, з чим наші хлопці зустрічаються безпосередньо, і я також, що ми ледь не причина якоїсь там цієї всієї ситуації, яка склалася
в державі з 24 лютого. Типа, ну, ледь ми не війну то розпочали, там ведемо її і так далі. Всіх треба згрести і тому подібне. Ну, ясно, що це все наративи підкинуті із Запоребрика, але люди це підхоплюють, їм просто достатньо, скажімо так, ну, вони таким чином пояснюють тим, що вони не готові там і так далі. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.